Сумська школа номер 30 – особлива. Тут не лише вчать дітей науці, а й велику увагу приділяють культурному розвитку. Наша школа особлива. Кроме того, что она начальная школа, мы изучаем углубленно английский язык с первого класса. Наша школа единственная в городе – школа полного дня. Во вторую половину дня наши дети посещают различные кружки, студии эстетической направленности. Саме ця школа отримає від почесного громадянина Сум Анатолія Єпіфанова подарунок до Дня Святого Миколая. Этот музыкальный инструмент, безусловно, сегодня редкий, так сказать, подарок. И сегодня мы видим, с каким воодушевлением, интересом дети уже приступили играть, петь. Я думаю, что общество должно больше уделять внимания развитию наших детей, для того, чтобы с наших детей выросли прекрасные, образованные, умные люди. Справді не встигли поставити музичний інструмент на його нове робоче місце, як діти оточили піаніно з усіх боків. Свого щирого захоплення подарунком малеча не стримує. Задоволена таким подарунком і вчитель музики. Тепер, запевняє, стіни школи наповнюватимуться музикою та співом щоденно. Я як музикальний руководитель, і діти, я думаю, теж будуть раді, з удовольствием будемо пробувати, да, і тренуватися на такому прекрасному інструменті. У школі щиро вдячні за подарунок, говорять, це справжня знахідка, особливо напередодні зимових свят. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ.